Влітку в режимі мінімальних навантажень, на початку осені робота наповну. Така інтенсивність проведення досліджень фахівцями цієї лабораторії в стінах Криворізького центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Тут, серед іншого, виконують тести на коронавірус. Літом уменьшилось кількість виявлень, кількість заболівань різко знизилось ввиду введених ранее карантинных мероприятий. Поэтому количество людей, которые нуждаются в обследовании на коронавирус методом ІФА, было значительно снижено. Чергова хвиля зростання захворюваності на ковід вже у вересні додала спеціалістам центру роботи. Кількість пацієнтів збільшилася. Методи, які використовують фахівці, вже випробувані. На сьогоднішній день пользуємося двома видами тестів. Это метод ИФА, два иммуноглобулина М и G. Метод обследования – это экспресс-тесты на антиген. Это сходные обследования, как и на ПЦР-ку, берется мазочек с носоглотки и определяется уже по экспресс-тесту в течение 20 минут. Мы видим результаты на наличие вируса непосредственно острой формы у человека. У СНІД-центрі розповідають, готові до збільшення обсягів та забезпечені необхідною кількістю тестів. Наша лабораторія і наше учреждення забезпечено, якщо на антиген ми маємо около 9 тисяч скринінга, якщо ми 300 зробили на місяць, то в принципі у нас достатньо кількість цих тестів на півгода мінімум. А метод ІФА забезпечений теж з запасом не менше, ніж на 6 місяців. Поэтому все желающие, которые хотят пройти, увидеть эффективность своей вакцинации, могут подойти, и любой человек города может обратиться для тестирования. За останній рік у центрі здійснили 25 тисяч тестів на коронавірус. Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день.